Це працівники ринків та магазинів, власники малого чи середнього бізнесу. Марина Шувалова – підприємиця другої групи. Жінка виступає проти встановлення реєстраторів розрахункових операцій. Каже, РРО складні в використанні, а кожна помилка потягне за собою великі штрафи. Це проблема в основному для торгових комплексів і ринків, які стоять в однакових умовах, на морозі і на спеці, і, на жаль, телефон не працює вже в нуль. І не працює за 30 градусів, немає інтернету. Щоб зробити правильну операцію, це треба вчитись. Люди, які займаються бізнесом, у тих же торгових комплексах та ринках, вони не знайомі з такою технікою. Їм складно, чесно, і мені складно. А будь-яка помилка – це штраф. Штраф великий, там у тисячі разів. За словами старшого інспектора сектору превентивної комунікації Михайла Морозова, за підрахунками поліції на акцію прийшли 250 підприємців. За словами ж співорганізатора заходу Андрія Толпєкіна, тут 400 людей. В руках тримають плакати з написами «Моя робота – моє життя», «Ні фіскалізації», «ФОП працює, а депутат панує» тощо. На заході збирали підписи. Їх передали представнику канцелярії адміністрації. Ми просили те, щоб губернатор звернувся. Ми хотіли до того, щоб відслідкувати потім в подальшому, щоб офіційно звернувся і відзвітував перед громадою, а саме підприємцями, малим середнім бізнесом нашого регіону. За словами юриста Дмитра Свободянюка, вирішення питань, про які говорять учасники акції, до компетенції голови адміністрації не відносяться. Але звернутися до президента України та передати йому вимоги протестуючих може. Всі питання податкового законодавства, вони регулюються виключно Верховною Радою України шляхом прийняття відповідних законів. Однак в даному контексті це питання можна розглядати як політичне, враховуючи, що представник Миколаївської обласної державної адміністрації в особі її голови є фактично в певній такій політичній спільноті безпосередньо президента, то звертаючись до президента, а президент, як то кажуть, мають свою монобільшість у парламенті, може ініціювати це питання. Крім того, президент безпосередньо має право внесення законопроєктів на розгляд Верховної Ради. Тому розглядати, якщо це питання в політичному контексті, то логіка, можливо, і є, і, можливо, і бути якийсь результат. У цих підприємців виникають серйозні складнощі з встановленням цих РРО. Тому що, як правило, якщо ми говоримо про великі торгові комплекси, такі як «Епіцентр», у них все пристосовано. У них є каса, у них є охорона, у них є продавці-консультанти, касири. Тут зібрались підприємці, які мають один магазин на ринку «Колос», наприклад. І там одна людина виконує функції продавця, і касира, і охоронця, і консультанта. Відповідно, встановлення РРО призведе до вбивства малого підприємництва. Акція тривала з 13 до 14.00. Під час заходу зібрали понад 400 підписів миколаївських підприємців. За словами Вікторії Олейник, прес-секретарки голови Миколаївської облдержадміністрації, звернення підприємців сьогодні зареєстрували і воно буде розглянуте протягом 30 днів. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, Олександр Пан. Новини на Суспільному. Миколаїв.